Як ви знаєте, зараз у нас в університеті є безпрецедентно висока підтримка студентів, які навчаються за контрактом, належать до різних пільгових категорій або є просто активними в громадському житті чи гарно навчаються. Тобто це в нас є така ціла система підтримки, ціла система грантів, яку не дає держава, а дають грантодавці. Ті люди, яких ми запрошуємо на наші презентації, на наші події, на наші інаугурації, там чи конвокації, чи на якісь зустрічі, які знайомляться з нами, які спілкуються з нашими студентами, які від їхнього перебування тут у нас переймаються нашим університетом, переймаються нашими проблемами, переймаються нашими студентами і хочуть щось зробити добре, хочуть поділитися власними грошима для того, щоб допомогти нашим студентам проплатити їхнє навчання за контракт. Зараз, зокрема, йдеться про конкретну стипендію. Стипендію імені Михайла Весельського. Так. І, власне, це підприємець, досить таки відомий. І він надає нам близько 20, так, Єлизавета, якщо не помиляюся, да, 20, надає 20 стипендій для навчання за контрактом. Але, крім того, у нас є ще одна стипендія від за сприяння нашої обласної державної адміністрації, там ще теж буде значна кількість підтримки стипендії, не стипендійної, а власне оплати за навчання саме для студентів пільгових категорій. Крім того, у нас є ціла система стипендій для оплати за навчання нашим магістрам. Тобто це чудово, це те, що університет постарався зробити, залучити цих людей для того, щоб допомогти студентам. Але в чому проблема, ви запитаєте? Чому ми сьогодні зібралися? Проблема в тому, що візьмемо, наприклад, конкретно стипендію Весельського. Так? У нас ми її розповсюдили, можна податися претендентам через таку відповідну Google форму. Я впевнена, що її для вас розповсюдили по деканатах, тому що ну, практично ви її заповнювали, студенти по факультетах заповнювали цю форму. До речі, по термінах, то хочу уточнити, подачу ми не змінюємо, дедлайни так і залишаються до сьогоднішнього дня включно, тобто до 12-ї ночі, хто ще не подався, той може податися із студентів, які відповідають, тобто це студенти-контрактники, які відповідають тим критеріям, які зазначені, які для вас надіслали. Але в чому ж проблема? А проблема в тому, що ми не можемо от цю Google-форму надати для наших грантодавців, тому що нам просто соромно її надавати. Тому що, виявляється, наші студенти, вони не володіють, очевидно, навичками. Я не вірю, що це є від якоїсь такої байдужості чи від такої зверхності. Я просто так розумію, що ви ще не маєте навичок написання мотиваційних листів і ви не маєте навичок роботи із документами. Ви не маєте поваги до оцих от дійсно документів, до змісту мотиваційного листа. І ось ми сьогодні зібрали студентів, зібрали студентських т'юторів і зібрали викладачів-т'юторів для того, щоб допомогти вам доопрацювати ті документи, які вже є завантажені чи будуть до 12-ї години ночі сьогодні завантажуватися студентами. В якому плані? В двох планах. Перший план – це написання мотиваційного листа. І нам сьогодні в цьому допоможе пані Софія Андріївна Лозюк, тому що вона в нас такий один із найкращих фахівців зараз, який може вам допомогти в цьому, тому що провела не один вебінар. І я хочу наголосити, що мотиваційний лист от для студентів першого курсу, можливо, у них якесь таке бачення, що мотиваційний лист, їх вже ж вчили писати ці мотиваційні листи, може, в них таке бачення, що це стосується тільки вступу. Ні, мотиваційний лист – це все, це навичка, яка потрібна на все ваше подальше життя. Написання мотиваційних листів і для вступу в університет зараз це все пишеться, і для того, щоб отримати якусь стипендію, пройти на якийсь грант і так далі. В даному конкретному варіанті я попрошу дуже уважно послухати т'юторів, послухати студентських т'юторів і допомогти
переписати ті мотиваційні листи, тому що там в основному, знаєте, я так дуже просто пояснюю, є дві категорії, дві парадигми, одна бути, а одна мати. Так от, наші студенти працюють тільки в цій категорії мати, тобто мені потрібно, мені зобов'язані надати цю стипендію, тому що я там, наприклад, ну, належу до такої-то пільгової категорії. Вибачте, вам ніхто не зобов'язаний. Це людина вам, яка хоче поділитися з вами, вона хоче розуміти, куди вона вкладає свої гроші, вона хоче зрозуміти, ким ви станете, ким ви будете, яким ви будете, які ви задачі будете реалізовувати, якою людиною ви станете, коли вона з своїми кровними грошима буде з вами ділитися. Практично вона буде у вас інвестувати як капітал свої гроші. І ця людина, якщо вона відкриє і ці мотиваційні листи і прочитає, що ви мені зобов'язані це дати, тому що я чи належу до певної категорії, чи мій батько воює, з усією повагою до того, що батько воює, природньо, що схиляємо голову, але він не зобов'язаний, чи цей, чи інший грантодавець, давати саме вам цю стипендію, тому що таких людей багато. І ви повинні в цьому мотиваційному листі довести, чому саме вам він повинен дати цю стипендію. Це перше. Отже, це про що буде говорити Софія. І друге, я зараз, щоб ми Софії дали більше часу, надам слово для Єлизавети Анатоліївни, тому що там форма, принаймні на стипендію Весельського, передбачає заповнення ще і завантаження певних документів. І, шановні колеги, я теж звертаю вашу увагу, що тут теж треба певна культура. Там зараз Єлизавета Анатоліївна просто розкаже, про які є, ну, які є проблеми і що не повинно бути, що потрібно переробити, щоб ці довідки, там якісь оці підтверджуючі документи, щоб вони були надані належним чином. Тому передаю, дякую ще раз за те, що ви прийшли, передаю слово для Єлизавети Анатоліївни. Будь ласка. Так, доброго дня. Рада вітати вас на нашій зустрічі. Хотіла сказати декілька слів щодо заповнених вами заявок. Я не знаю, можливо, яка частина з вас заповняла, якась ні, але, на жаль, виявилося, що наші студенти, вони трішки не дотримуються культури заповнення таких заявок, навіть внутрішніх. І, власне, це виглядає дещо смішно, знаєте, адже мені здавалося, що студенти – це вже такі дорослі, свідомі люди, які розуміють, що за будь-який вчинок вони мають певну міру відповідати. Тут їм дають можливість навчатися безкоштовно, фактично, і вони свій шанс просто втрачають. Загалом, про що я хочу з вами поговорити, це про те, які масові помилки допустили просто студенти в заявках. Для того, щоб якщо ви будете заповнювати на майбутні заявки або, власне, заявку на грант пана Весельського, чи, можливо, заявку на інші якісь гранди, ви змогли точно не повторювати цих помилок. Отож, перш за все, я думаю, ви мали ці форми, вони приходили вам від ваших деканів. І про що б я хотіла поговорити, це за те, як студенти визначають для початку, до якої категорії грандоотримувачів вони відносяться. Власне, якщо конкретно вказано про те, що ви маєте зазначити одну з категорій, наприклад, волонтерська діяльність, хороші досягнення у навчанні, якщо це може бути квота чи пільга, конкретно всюди, у всіх пунктах ви маєте вказувати одне. Є у мене такий цікавий випадок, коли один студент вказав зверху, що він займається, що він має квоту, тобто має якусь пільгу. У другому питанні він сказав про те, що він займається волонтерською діяльністю, і там, в цьому пункті, де прописано, власне, підтвердження вашої діяльності. Якщо це волонтерська діяльність, це надзвичайно легко. Я думаю, що більшість з вас волонтерить в нашому університеті. Я впевнена, що ваші декани, завідувачі кафедри, вони залюбки вам дадуть ці довідки. А цей студент просто взяв, написав текстовому редакторі фразу про те, що в мене немає довідки про волонтерство, я волонтерю на машині і завантажив цей документ мені
форми. Насправді це виглядає трохи смішно, але трошки з неповагою, адже дехто з дітей звернувся до деканів, звернувся в підрозділ, де працюють. Я так само, як людина, яка курує зараз інформаційним відділом, теж маю студентів, які до мене зверталися з цими довідками, я підписувала і їх надавала. Тому, будь ласка, дивіться. Перш за все, це оцей пункт, що якщо ви розумієте, що ви підлягаєте конкретно під якусь категорію, то ви маєте продовжити цю категорію до кінця. Не потрібно бути 5 хвилин за однією якоюсь квотою і 5 хвилин бути за там вже за хороші досягнення у навчанні. Я щиро переконана, що є багато серед вас, які мають якісь і пільги, які мають і хороші досягнення у навчанні, і також займаються волонтерською діяльністю. В цьому випадку вам завжди краще обирати пільгу, але ви завжди можете десь прописувати в цих пунктах інше про те, що ви ще маєте високий там рівень знань, і також про те, що ви, наприклад, займаєтесь волонтерською діяльністю. Це перше. Загалом те, що я ще зустріла дуже багато, це коли, наприклад, є довідки, якісь витраховані просто десь на підлозі або на столі, або на стільчику. Це теж виглядає максимально дивно. Адже ну це не говорить взагалі ні про ніяку культуру, це виходить, це просто ну навіть важко визнати документом, це фотографії. Знаєте, я думаю, що всі ми вже навчилися користуватися гаджетами, і ми знаємо, що є, наприклад, така програма, як тіні-сканер, і коли ми можемо на телефон гарненько, симпатичненько, ніби фотографувати, але насправді відскановувати свої документи. Друге, з чим я стикнулася, це питання того, як загалом студенти відносяться до завантаження мотиваційних листів. Тут я не буду зупинятися. Я думаю, тут вам точно краще розкаже Софія Андріївна, у неї в цьому більше досвіду. Але єдине прохання до вас, якщо в майбутньому ви зустрічаєте фразу «мотиваційний лист», я думаю, кожен з вас при вступі в Острозьку академію мали можливість писати ці мотиваційні листи. Форма мотиваційного листа, вона фактично не є змінною. І коли в мотиваційному листі пишуть просто фразу там «батько покинув сім'ю» або «ви це маєте дати, маю високі досягнення в навчанні», повірте, це абсолютно ніяк не характеризує вас як людину. Мотиваційний лист, він має абсолютно продавати вас з перших слів. Саме в цих мотиваційних листах ви маєте розказати, які ви класні люди і чому саме вам повинні надати цю можливість. І ще одна ремарочка. Я знаю, що серед вас точно є діти, які вже заповнювали ці заявки. Можливо, після сьогоднішньої зустрічі вони хочуть внести якісь зміни в заявки. Форма має можливість, щоб ви давали 5, 6, 8 разів заявки для того, щоб зробити їх максимально різними. Тобто і хорошими. Тобто ви навіть сьогодні після зустрічі можете спокійно зайти, ще раз заповнити форму, але заповнити вже її згідно вимог. Надіюсь, в мене все. І тоді так, передаю слово. А, ще одна деталь. Якщо, наприклад, вам пишуть в гранді, та з чим я стикнулася і про що вам не сказала. Якщо пишуть в гранді конкретні вимоги, що це має бути, наприклад, довідка про навчання з деканату за підписом декана? Це означає, що підвантажувати ви, власне, маєте довідку з цим підписом і з печаткою, оскільки зустрічала теж такі варіанти, коли просто беруть мені, вирізають лист з деканату. Повірте, я знаю, що ми теж класно всі володіємо фотошопами, різними редакторами. Я особисто там в своєму такому вже досить поважному віці можу зробити за 15 хвилин таких 45 штук. Тому теж, на жаль, типу, така людина, яка скинула ось цей скріншот, а не довідку спочатку, здається, звичайна формальність. Вона вже просто буде автоматично відкинута з цієї історії. Все. І передаю слово для нашої спікерки Софії Андріївни. Я думаю, вона точно зараз скаже вам більше цікавого і корисного. Дякую, Єлизавета Анатоліївна, Руслана Володимирівна. Я вітаю всіх учасників. Сьогодні ми трішки поговоримо про мотиваційні листи. Я думаю, ті, хто, можливо, є там старости першого курсу, мене з такою міні-лекцією бачать, чують не вперше, тому що ви були зі мною під час вступу.
Але сьогодні ми поговоримо про трішки інші мотиваційні листи. Ті мотиваційні листи, які можуть вам стати в пригоді не лише під час вступу кудись, а ще й під час конкурсів, під час грантів, під час працевлаштування, під час влаштування на волонтерство і так далі. Адже зараз бачимо таку динаміку в Україні, що майже всюди потрібні мотиваційні листи. І це нормально, адже кожен грантодавець, кожен роботодавець і так далі, комісія хочуть побачити справді вашу мотивацію. Не лише ваші документи, ваші нагороди, дипломи і так далі, те, що прописано в резюме, а справді вашу мотивацію. Чому я саме маю взяти і дати вам свої гроші? Я думаю, на місці грантодавців ви б також хотіли хоча б прочитати про цю людину для того, щоб обрати серед тієї великої кількості лише там кілька людей чи одну людину, з якими чи з якою хотіли б поділитися своїми власне статками, так? Тому можемо зрозуміти. Зараз я вам презентую свій екран. Маєте бачити. Ось мотиваційний лист, рекомендації та вимоги для написання. Що це взагалі таке? Мотиваційний лист – це ваш шанс представити себе як умотивовану, яскраву та дуже здібну особистість. Зробіть свій лист яскравим, особистим описом вашого унікального «я», щоб показати, що ви є, хто ви є і чому варті уваги. Процес написання взагалі творів і відповідно мотиваційного листа, адже мотиваційний лист – це є ваш твір, так, більш ділового змісту, але все ж це є твір. Спочатку ми маємо зібрати інформацію, потім її перетворити. І в пункті перетворення інформації бачимо ще 4. Це забування інформації, каталізатор або тригер, як називає Лесі Українка, несамовите письмо також так називає Лесі Українка, і редагування. Бачимо справа, як це все ословеснюється, так? У нас є підсвідомість, що також називається нижньою свідомістю. Через ланцюги забутих подій переходить у верхню свідомість, потім ословеснюється, а потім слово стає твором, так? Слово до слова і так далі, це є твір. Тобто, що я хочу довести за допомогою цього слайду? Те, що на написання мотиваційного листа потрібен час. Потрібно знати себе, збирання інформації, так? Ви собі продумуєте, ага, це справді може мені стати в пригоді під час мотиваційного листа. Там я відповідальна, добре, ми це впишемо. Я гарно знаю іноземну мову, добре, ми це впишемо. І це збирання інформації, потім забування, каталізатор і так далі, ви несамовито пишете, редагуєте, і ось перед вами готовий текст мотиваційного листа. Детальніше про сам мотиваційний лист. Варто локалізувати і висвітлити всі отримані знання, навички, заслуги, ідеї і докази того, що ви справді здатні реалізовувати їх під час роботи, навчання, стажування тощо. Не варто загострювати увагу на фінансовому компоненті. Що я маю на увазі? Не варто в мотиваційних листах писати: дайте, будь ласочка, мені гроші, бо в мене не вистачає грошей, тому що в мене там мама на роботі низькооплачуваній, тато взагалі не працює, там і так далі, я теж не працюю, а мені треба гроші, тому дайте їх мені. Краще писати те, що ви вже маєте, що вам потрібно для того, щоб примножувати те, що ви маєте, так? Більше не в матеріальному плані, а в плані знань, навичок і так далі. І що з цього пізніше вийде? Тобто мотиваційний лист – це так званий проєкт, що ви маєте показати у своїй якійсь певній сфері, що для грантодавця, роботодавця,
там ректора університету, якщо ви там захочете ще кудись вступати, там чи ну взагалі, чи ви вже там вступили за мотиваційним листом, знаєте, що він побачить, що він бачить зараз, має побачити зараз вас, який у вас буде шлях і що з вас вийде потім, так? Вибачте, можливо, я грубо кажу, що з вас вийде пізніше, але по факту воно так і є. І тут важливо, мотиваційний лист повинен відповідати формальним вимогам, що поставлені до ділових листів. Там сердечки, листочки, не знаю, якісь цікаві знаки, лінії, пір'їнки. Це все дуже прекрасно, але не в мотиваційному листі, тому що це є формальний діловий документ. Як він складається, скажу згодом. Для чого взагалі писати? Мотиваційний лист дає комісії зрозуміти ваш потенціал, ресурси і побачити ваші очікування. Тобто мотиваційний лист допомагає так для реципієнта зрозуміти, що хоче кандидат, а також мотиваційний лист допомагає і вам. Ви обмірковуєте та аргументуєте навіть самі собі про своє рішення утвердитись, своє рішення брати участь в цій чи тій програмі, конкурсі, волонтерстві, гранті і так далі. Тобто ви самі себе ще переконуєте, що справді так, як я хочу, тому що це моя мета, це моя ціль, це моя мотивація. Звичайно, я поділюся з вами правилами вдалого мотиваційного листа, так званими лайфхаками, так зараз в українській мові вживаємо ще слово хитрюки. Отже, насамперед, маєте пізнати себе. Запишіть собі щонайменше 5 унікальних рис, здібностей чи властивостей, якими ви володієте і завдяки яким ви виділяєтесь серед інших. А потім оберіть лише ті, які ви збираєтеся використати у своєму листі, щоб довести комісії, що ви є справді цінним кандидатом. Наприклад, я гарно малюю пейзажі, комунікабельна, граю на фортепіано, люблю читати, знаю англійську мову. І, наприклад, ви пишете мотиваційний лист для того, щоб, скажімо так, просунутися в освітній сфері. Так, ми обираємо те, що комунікабельне, що люблю читати і що знаю англійську мову. Те, що ви граєте на фортепіано і гарно малюєте пейзажі, ви можете використати в інших мотиваційних листах. Ну, наприклад, якщо будете вступати до музичної школи. Так, далі, дослідити предмет. Треба трішечки щось пошукати, покопатися, погуглити компанію, організацію, університет, куди ви подаєтеся, навіть грантодавця, подивитися, хто він, на що варто звернути увагу, що саме потрібно вказати в мотиваційному листі. І ось, наприклад, я завжди ставлю як приклад академію, так, для вступників. Ви хочете вступити в Острозьку академію, дослідіть, будь ласка, що це за організація, для чого вам це. І завжди кажу, що Острозька академія – традиція, що творить майбутнє. Це наше гасло, і його можна використати. Далі, зробіть перший проєкт. Це важлива частина процесу оформлення вашого листа. У деяких випадках потрібно приблизно 3-4 чернетки, щоб написати мотиваційний лист. Ну, це приблизно 3-4 чернетки. Є такі люди, які можуть і 10 чернеток зробити, і потім вибрати найкращий варіант. Далі, перечитайте лист, перевірте, чи ви відповіли на важливі запитання і так далі. Хто ви, там, до кого ви звертаєтесь, як ви дізналися про організацію і так далі. Про важливі запитання також трішки пізніше ще детальніше розкажу. Також потрібно завершити лист. Переконайтеся, що ваш лист поміщається на вказану кількість сторінок. Це важливо, до речі. Якщо у вас є певна кількість сторінок, в яку ви маєте влізти, ви її використовуєте, так?
не потрібно писати мотиваційний лист там на 10-15 сторінок, а також не повинно, ви не повинні писати мотиваційні листи на 2-3 речення. Повірте, ми отримували такі мотиваційні листи від вступників, або просто мотиваційний лист, крапка. Ну, це зневажливо дуже. Далі, написаний правильним шрифтом. Якщо є вимоги, то дивитися вимоги. Зазвичай це Times New Roman, 14-й кегель і так далі. Тобто ви дивитеся на такі вже сталі вимоги. Також перевіряєте правопис і граматику. Якщо ви думаєте, там, чи вже знаєте, так, що ви не сильно розумієтеся в правописі чи граматиці, то краще дайте прочитати для людини, яка більше в цьому розуміється, і це буде вам на користь. Так, в Америці діє такий принцип, що варто конкретизувати ваші досягнення. Треба уникати загальних фраз, таких як «я дуже багато доклав зусиль» або «я досягнув величезного успіху». Ви знаєте, ті, хто читають ваші листи, можуть бути і великими вченими, професорами, докторами наук, як де, в яку сферу, так ви пишете, можуть бути майстрами спорту і так далі. А можливо для вас доклав дуже багато зусиль, це прочитав книжку на 25 сторінок. Тобто варто вказувати, там я перемогла певний конкурс чи переміг. Я, ну якщо там, наприклад, вам варто сказати, що ви тут знаєте англійську, я пройшов тест на, і знаю англійську на рівень там C1, наприклад. Тобто варто це все конкретизовувати. А ще краще, якщо у вас є сертифікати, вказувати номери цих сертифікатів. Ось я, як вам обіцяла, розказую, на які запитання треба відповісти. Що вам цікаво? Чим ви любите займатися? Що у вас добре виходить? В яких проєктах ви берете чи брали участь? Які у вас нагороди? За що вас хвалять? У яких питаннях до мене можуть звернутися за порадою? Чим я хочу займатися в майбутньому? І як я можу пізніше реалізуватися в цій сфері? Ось можливі фрази, ви бачите на екрані. Наприклад, відвідуєте університетський гурток, волонтерите в університетському якомусь корпусі, вказуєте там, чи інформаційно-рекламному, профорієнтаційному і так далі. Де ви, можливо, якесь посіли місце, друге, третє, бажано вказувати призові місця, перше, в якому конкурсі, обов'язково назва цього конкурсу. Там мені подобається допомагати іншим і перелічуєте справи. Там я знаю англійську чи будь-яку мову на рівні, от про що я казала, точний рівень вказати і так далі. Які вимоги до мотиваційних листів? Я намагатимусь коротко. Лист, зміст повинен бути лаконічним. Ви не повинні, як там багато хто любить, лити водичку і цим ще пишатися. Тобто, якщо ви можете, якщо у вас стоїть вибір, вказати одне речення чи вказати три речення замість цього одного, то ви вибираєте одне речення. Ніхто не буде перечитувати ваші, я не знаю, мемуари величезні і робити собі якісь висновки. Також речення мають бути більш-менш простими. Не в плані там складного простого речення, а простими для прочитання. Щоб комісія там не переходила, не дивилася на ваше речення, ага, тут значить можна зачепити, ага, тут складно підрядне, тут воно до цього підрядне, а тут сурядне. Тобто, щоб вони були легкими для прочитання. Чітка структура, звичайно, неприпустимість емоцій. Знову ж таки, як я кажу, дайте, будь ласка, мені гроші, мені це дуже потрібно, в мене бабуся хвора, в мене там тато ще десь і так далі. Краще цього не застосовувати. Простота в викладі. І неприпустима наявність ортографійних чи стилістичних помилок.
структура. Спочатку це частина листа, де містяться відомості про адресата. Ми її звикли, хоча це неправильно, називати шапкою, так? Назва закладу і так далі. Тобто те, що ми пишемо зверху справа. Далі, шанобливе звертання. Дивитися там кому. От я зазвичай, як приклад, ставлю шановний Ігорю Демидовичу. І причому це звертання має бути вирівняне по центру і напівжирне та з курсивом. Ну, тобто шрифт має бути напівжирним і курсив. Далі через один рядок після звертання розміщується вступ. І цей вступ повинен, зазвичай він так, має розпочинатися зі слів «звертаюся до вас у зв'язку з…». І далі ви пояснюєте причину, чому ви звертаєтеся. Але коротко, знову ж таки. Далі, основна частина. Ви описуєте ті факти, які можуть позитивно вплинути на вирішення цього питання. І саме тут ви розповідаєте про свої цілі, що вас цікавить, чому ви саме тут, ким ви хочете надалі стати, як ви хочете розвиватися і розвивати країну. Так, далі. І в наступному абзаці вам потрібно описати свої здобутки, тобто те все, що ви вже маєте. Здобуті знання та навички, гарні академічні результати з певних предметів. Далі підсумкова частина. Вона має завершуватися маленьким висновком на 2-3 речення. Тобто не потрібно в підсумковій частині все переповідати те, що ви розповіли в попередніх частинах. Просто ви підтверджуєте свою готовність реалізовувати власний потенціал на користь особистісного розвитку та розвитку держави. Отже, це все. Якщо є якісь запитання, намагалася якомога лаконічніше це все розповісти, для того, щоб ви більше зрозуміли суть. Якщо є ще якісь запитання, то, будь ласка, кажіть або пишіть.